небі далекій сяяла зірка, то була ніжна, лагідна жінка, жінка, що Бога зустріч просила, хоч на хвилинку в гості до сина, так і приходять посеред ночі мамині руки, мамині очі, як відпускати серце не хоче, мамині руки, мамині очі. Син просить матір: мамо, сідайте, вдома побудьте, не відлітайте, дайте побути сину маленький, дайте побути сину маленький. Що їй робити, просить дитина. Син нахилився, впав на коліна, стиснув обійми лагідну неньку, та й посміхнувся, наче маленький.